Дмитро Капрану, письменник і видавець, публіцист, долучається до нашого етеру. Вітаю вас, пане Дмитре. Доброго здоров'я, святом писемності вас. Всіх письменних людей вітаємо з святом писемності. Це абсолютно всіх тоді виходить. Не знаю, навряд чи є в Україні неписемні. Сподіваюся, таких. Ну, це умовно письменні, розумієте. Mm-hmm. Писати вміє, але не користується. Ну, от, до речі, пане Дмитре, хотіла і вас запитати, тому що в нашому етері склалися дві полярні думки. Пан В'ятрович вважає, що все ж таки закон працює і ми маємо непогані результати, а пані Ніцой каже, ні, все ж таки ті норми, за які варто, ну там, за законом мають штрафувати, цього не відбувається, якось дуже лояльно ставляться. Як ви, за вашими відчуттями, за вашими спостереженнями, то закон працює чи ні? Ну, перш за все, треба сказати, що цей закон важливий хоча б тому, що тепер ми можемо цього вимагати. Нема такого закону, який би працював на 100%. Ну, просто не існує в природі. А що, покажіть мені інші закони, які стосуються, ну, хоча б охорони майна, от будь-хто, у кого, не дай Боже, ставалося лихо, його пограбували чи там крали щось, то той чудово знає, що поліція не виконує своїх зобов'язань. Можна до поліції звертатися, можна не звертатися. Слідчі не розслідують справи. І тут не закон винен. Тут винна, власне кажучи, те, що у нас поліція живе сама по собі, займається своїми справами, а на нас її чихать. Тому це ж всі закони у нас, на жаль, не виконуються. Тому головна задача цього закону, щоб ми мали право вимагати, щоб ми мали право заявити про це, щоб ми мали право зобов'язати. І, звісно, тут я можу солідаризуватися з Володимиром В'ятровичем, який говорить, що багато що змінилося, безперечно багато що змінилося. Ми тепер заходимо в Києві, заходимо в супермаркет, і ми від касирів чуємо українську мову, якщо це нормальний, хороший супермаркет. І для нас це цілком нормою стало. Раніше ти чекав тої української мови як манни небесної. Мало того, раніше ситуація була така, що продавці між собою говорять українською, а з тобою говорять російською, хоча ти з ними українською. І це ж не чисто наше спостереження. Це була абсолютно мовна шизофренія. А сьогодні, слава Богу, вже вони зобов'язані з тобою спілкуватися українською, і це полегшує комунікацію передусім тим, хто не є категоричним противником. Будьмо реалістами. Категоричних противників української мови, таких відморожених, які готові там декларативно боротися за своє право розмовляти російською на робочому місці, не так багато. А зазвичай це вимоги начальство. Раніше вважали, що ну ясно, що ми повинні російською, вона типу універсальна. Сьогодні ситуація змінилася. Сьогодні ми повинні все це надавати послуги українською, і це норма. І ми маємо право цю норму, знов таки скандалити, маємо право. Маємо право викликати начальство. Розумієте, це все одно, ну хай їх там не оштрафують, хоча в принципі в законі штрафи, в общем, не передбачені. Хай не оштрафують, але це буде їм багато неприємних хвилин. А це саме те, чого вони не люблять. Якщо... Але можливо, все ж таки, як, до речі, ми теж серед глядачів проводимо сьогодні опитування. Одне з ключових моментів, хто за лагідну українізацію і бачить в цьому більше ефекту для наших громадян, які послуговуються у побуті там російською мовою, а все ж таки послуговуватися українською там на роботі і так далі. То все ж таки лагідна українізація чи законодавча, от вона має, як то кажуть, виставляти певні червоні лінії, рамки, і тоді громадянин змушений буде ними послуговуватися цими нормами. Як ви бачите, що більш ефективне, знаючи нашу ментальність наших людей? Суперечка абсолютно абстрактна, тому що, ще раз наголошую, у нас закони всі не працюють. У нас поліція взагалі не працює. Це не поліція, це якась банда озброєних людей, які заробляють якось інакше свої гроші. Тому в умовах, а я вже не кажу про інші контролюючі органи, вони не контролюють виконання не тільки закону про мову, вони не контролюють виконання законів взагалі. Тому тут ми з вами можемо сперечатися про лагідно, про нелагідно.
Але певне роздратування додають такі вимоги чи ні? Розуміючи, що, можливо, там поліція десь не допрацьовує таке, або там заплющуючи очі реагує, це інше. Вона взагалі не працює, ні в якому законі. І, а наші з вами суперечки – це щодо сферичного коня в вакуумі. От є вакуум, там є сферичний кінь, і ми з вами можемо зламати спицю навколо його хвоста, але це не має жодного стосунку до реальності. В реальності виключить рубільник, як би нам всім хотілося, що з завтрашнього дня, щоб всі заговорили українською, просто неможливо. А будь-яке застосування закону вимагає державного механізму, а його нема. Пане Дмитре, отже, ми, як то кажуть, обговорили, як реагує суспільство. Ну, принаймні, за опитуваннями, так, ми бачимо, що фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучера та Центру Розумкова, ми бачимо все ж таки позитив у тому, що все одно по всій Україні більшість вважають своєю рідною мовою українську. Це вже певний позитив і момент того, що ми йдемо, як то кажуть, у правильному напрямку. А як це відобразилося на мистецтві, на письменниках, на видавництві українських книжок, тому що колись я ще пам'ятаю, як моя дитина була маленька, було проблематично українською мовою якісну книжку купити, мається на увазі не якийсь там гуглівський, мовно кажучи, транслейтівський переклад, механічний, а якісний, красивий, щоб це було цікаво слухати, читати. Як зараз із цим, чи вам краще від цього закону, як письменнику і видавцю, тому що багато нарікань було від кіношників, у них все ж таки із тим виникали проблеми, що створені іноземною мовою фільми мають бути дубльовані або озвучені українською. А якщо герой, ну, документальний фільм говорить російською мовою, десь там на непідконтрольних, умовно кажучи, територіях, це його, ну, природня дитина, і її здублювати, ну, це вже псує певну атмосферу, як кажуть кіношники, самого кіна. Тому що це стосується як художніх, так і документальних фільмів. Як ви бачите, ось такі полярні погляди. Може, десь за критично норми працюють? Ну, дивіться, отмазок можна придумати мільйон. Можна вигадати, що у мене герої так розмовляють. Можна говорити, що мушкетери не говорили українською. Це все ми давно проходили, всі ці отмазки абсолютно гнилі. І вся їх сутність полягає в тому, щоб просувати у нас русський мір. Більше нічого. Якщо у тебе в кадрі угорці, то ти все одно їх мусиш перекладати. Якщо у тебе в кадрі поляки, в принципі, польську мову більшість у нас розуміє без перекладу, вони все одно перекладають. А от з росіянами, розумієте, повинно бути інакше. А це особливий народ, тут ніяк інший. Це все гнилі відмазки. І більше нічого. Намагання обґрунтувати свою прихильність до руського міра і то боротьби проти України. Тому що ми сьогодні знаходимося в стані інформаційної війни, і кожне російське слово – це куля в нашу незалежність. Тут зрозуміло. А щодо книжок, популярність україномовних книжок зросла чи ні? Щодо книжок, тут історія така, що закон не регулює популярність книжок і не може регулювати. Те, що у нас видавці героїчно борються з кризою, з карантином, з перманентною кризою, те, що у нас ще взагалі видаються якісь книжки, це закону про мову ніяк не стосується. Книжка – це економіка. Якщо ми закриємо кордон і припинимо повністю ввезення книжок із Росії, от тоді можна буде про щось говорити. А так, в принципі, ми з вами залежимо сьогодні більше від карантину, ніж від будь-якого закону. Коли у нас карантин закривають книгарні, то можна ухвалити 132 закони, а люди в книгарню не підуть, бо вона закрита. Оце сьогодні головна проблема. А зовсім не відсутність чи наявність закону про мову. Ну, я собі уявила, якщо таки маємо опитування, так, що більшість все ж таки вважають українською мовою рідною, то значить вони послуговуються книжками такою мовою і більш популярні серед них, серед покупців україномовні книжки. Ну, бачимо, що все ж таки ринок, економіка трошки інакше працює. Спасибі вам велике, пане Дмитре. Дмитро Капранов, письменник і видавець, і ще й публіцист, був із нами на зв'язку.